Громада вирішують, люди впливають і разом із державою контролюють. Це, на думку президента Зеленського, формула управління на місцевому рівні. Про децентралізацію сьогодні говорили на Раді громад та територій. Чого вимагає глава держави від нардепів і про яку допомогу з центру просять мери? Дивіться далі. Завершити, зрештою, децентралізацію – головна вимога президента. Для цього треба і закон про місцеві референдуми ухвалити, для активнішої участі громади в керуванні регіоном, і зміни в Конституцію про префектів. Попри різні партійні прапори, компроміс у парламенті шукають, запевняє спікер. Представники різних депутатських фракцій та груп будуть шукати спільне розуміння для того, щоб досягнути цього результату. Про успіхи на місцях, плани на цей рік та побажання більше ніж годину говорили мери міст та голови обладміністрацій. У 2021 році Луганщина, не дивлячись на ту саму агресію російську, на війну, вона побачить, що будуть відремонтовані всі основні дороги Луганської області. Такого люди не бачили, ще раз хотів би наголосити, дуже багато років ще до військової агресії. Питання доріг, ви знаєте, на Луганщині – це не питання інфраструктури. Це геополітична позиція, яку повинні всі знати, що Луганськ – це Україна. Будемо продовжувати і будемо показувати, до речі, людям, цивільним людям, які живуть на тимчасово окупованих територіях, де дійсно Україна. Показувати, що це Україна, продовжуватимуть і на міжнародному рівні. Планують оживити або ж переформатувати нормандський діалог. З фіналу липня, початку серпня, серйозної роботи на мінському майданчику не відбувається. Я б не казав тільки, що, можливо, участь Сполучених Штатів може оживити тільки нормандський формат. Участь Сполучених Штатів в регулюванні збройного міжнародного військового конфлікту між Росією і Україною на території Донбасу може бути в тому числі за рахунок участі Сполучених Штатів. Не обійшли і тему фінансів. Є така пропозиція, побажання, можливо, відсоток податку на доходи фізичних осіб, які поступають до бюджетів наших територіальних громад, збільшити, можливо, знайти якісь додаткові альтернативні джерела. В законопроєкті, який був нещодавно зареєстрований, закладена можливість перераховувати 10% від приватизації державного майна місцевим громадам. Аеропорти, дороги, арени і навіть басейни. І з цим міські голови теж просять допомогти. І, зокрема, для цього просто під час засідання Ради президент своїм указом створив Конгрес місцевих і регіональних влад – постійний орган для ефективнішого діалогу з владою на місцях. Анна Каменєва, Богдан Саврудський, подробиці, телеканал «Інтер».